Скромне святкування, головне одеське свято, 226-й день народження міста-героя відбулося без особливих вишукувань. Стандартна, звична програма з черговими фразами від міського керівництва помножена на передвиборну специфіку. Мінімум людей, практично повна відсутність почесних гостей, що втім частково можна виправдати непростою епідситуацією. Натомість мерія вирішила не скасовувати вечірній гала-концерт, що навпаки може стати причиною спалаху коронавірусу. Нагадаю, одеський регіон останніми днями б'є антирекорди за кількістю інфікованих. І вечірнє гала-шоу, ініційоване міською владою, може додати головного болю нашим лікарям.